В Україні набув чинності закон, який забороняє знущатися над тваринами. Відтепер не можна бити, вбивати у будь-який спосіб, отруювати чи калічити домашніх тварин, дарувати їх як призи, нагороди чи премії, жебракувати з ними, а також надавати фотопослуги, крім зоопарків, цирків та дельфінаріїв. Не дозволяється залишати тварину прив'язаною, якщо мотузка менше 20 метрів, крім сторожових собак. Порушникам закону загрожують штрафи, починаючи від 3,5 тисяч гривень і вище, в залежності від скоєного з конфіскацією тварини. Аналогічні дії, вчинені з особливою жорстокістю, тягнуть за собою кримінальну відповідальність від 5 до 8 років тюрми.